Шупана нове не чули? Ніхуя собі, блядь. Путін мер. Хто казав? По новинах вон тільки що говорять. Та не може бути. Путін мер, каже. Друга, чого не побіли? Та по новинах вон тільки що, те сенсі новини шумлять, що Путін мер. Кажуть, лягнув спати і не встав, блядь. Ти не був хворий, бо ти то курва, слава Богу. Та, блядь. Зараз, хто у того нап'ють? Та, серйозно, я... Ну, а, маєш інтернет? Ну. Та, інтернет, в мене інтернету немає, але кажуть, що... Помер? Що помер. Ну, я думаю, що його не видно. Сам ходить, люди догодують. Ну, я дивлюся, що таке... Зараз якісь... я курви своєго щасливий, там якраз і Ольга є. Ну, то якісь... встаю рано, блядь, ну, всі новини, я мер, блядь, мер. Я ще не включав, чесно казати. Я в шоці, блядь. Думаю, вас порадую. Займу дорогу. Дай Боже. Єбать Путіна, курве і скурве сина. Єбать Путіна, це знову війни зачина.